Програма дій Андрія Садового «Львів-2020. Економіка». Львів відроджується як місто якісного машинобудування. Ми почали випускати сучасні трамваї та тролейбуси. Розвиваються високі технології, легка промисловість. Вже наступного року у Львові почне споруджуватись сучасний індустріальний парк європейського зразка та декілька центрів IT-індустрії. Наша стратегія дозволить вже за наступні 5 років створити додатково 30 тисяч нових робочих місць. Будуємо місто, в якому хочеться жити. Більше про пріоритети Андрія Садового читайте на сайті львів2020.com. Обирайте свідомо.